Кава зближує. У цьому вирішив переконати організаторів конкурсу рівнянин Тарас Терлецький. Тему розкривали ідейні натхненники та друзі-актори. На зйомку самого відео часу пішло небагато – один ранок та вечір. Ми хотіли іменно, що донести, що кава, іменно, вона вкусна на все, ну, вона ще і зближує людей. Якби люди, іменно, всякі люди, от, і незнайомі, вони можуть з допомогою кофе зблизитися і можуть і якісь відносини далі завести, ну, продовжити свої відносини, або дружбу, чи романтику, чи ще якісь. Автори робіти самі під час конкурсу потоваришували, зізнаються організатори. Активно коментували ролики, робили зауваження та захоплювалися творами конкурентів. Адже фантазії на кавову тему були різноманітні. І про незабутні моменти, і про сенс життя без вранішнього напою. Загалом на конкурс «За що я люблю каву» надійшло 29 відеороликів зізнань. Ми відразу в умовах конкурсу писали, що ніяких технічних вимог до відео ми не виставляємо. Для нас головне – це показати, наскільки можна любити каву і за що її дійсно можна любити. Ну, не всі автори, які надсилали відео, ну, дотрималися цього принципу, але більшість, я скажу, 2/3 – це дійсно такі ролики, які от надихають пити каву і взагалі все, що пов'язане з кавою. Автори усіх робіт отримали стимул і надалі активно долучатися до конкурсів. Головну нагороду – 1000 гривень від кавової кімнати – отримали Євгеній Палій та Тетяна Дмиш. Кавова історія від Вікторії Янушевич перемогла за відгуками глядачів. 3 відеороботи відзначила Львівська кіношкола. Оля Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.